Павло Жук до підписання контракту зі Збройними силами України в 2020 році працював вчителем фізики та інформатики у Хмельницькому навчально-виховному комплексі. Сам військовий з родини вчителів. Серед людей, що прийшли попрощатися, велика кількість його учнів. Його учениця Анастасія Кришталь не стримує сліз. Каже, Павло Анатолійович був не лише вчителем, а й другом для кожного. До нього можна було звернутися за любою порадою. Кожного ранку ми з ним спілкувалися по дорозі до школи і після уроків. І просто до нього ти можеш звернутися як дійсно, як до друга і поспілкуватися з ним на будь-яку тему. Про дружні стосунки згадує і його учень Артем Гуменюк. Що він зараз воює, я не знаю. Я дізнався декілька днів тому. Ми йому дуже вдячні за наш захист і дуже радий, що був знайомий з цією людиною. Директорка навчально-виховного комплексу номер 4 Олеся Прус згадує, у 2020 році Павло Жук вирішує підписати контракт зі Збройними силами. В той момент, коли він виходив з мого кабінету, підписуючи заяву про увільнення, він на позитиві казав останню фразу: «Олеся Тальна, все буде дуже добре». Так само він налаштовував і дітей. Павло Жук служив в десантно-штурмових військах. Помер 2 жовтня внаслідок важких поранень, отриманих на Херсонщині. В нього залишились батьки, дружина та дочка. Поховали військовослужбовця в селі Пашківці Хмельницького району. Інший військовий Олег Цимбалюк приїхав захищати Україну з-за кордону, де працював, розповідають його родичі. Дуже на фронт рвався в кінці. Він був в Польщі на заробітках, приїхав з Польщі і пішов воювати, захищати Україну. Він не міг дивитися на ту, як гинуть наші побратими, як гинуть наші брати, наші діти. Він просто не міг стояти у осторонь цього всього. Навіть коли сюди на пару днів приїхав і не міг лишитись тут, незважаючи на його травми. Олег Цимбалюк служив в сухопутних військах. Загинув 30 вересня на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів. В нього залишились дружина, донька та син. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.